Всім доброго дня. Ви знаєте, я спробую трошки простіше, тому що тут юридичною мовою вже сказано було дуже-дуже багато, але коли всі говорять про земельну реформу, потрібно розуміти, що які є ключові питання земельної реформи. А в кого у власності в кінці кінців опиниться українська земля і в чиїх інтересах вона буде працювати? Очевидно, що в форматі продажу землі, який вони зараз нам запускають, ну, в кінці кінців на другу, на третю операцію купівлі-продажу українська земля опиниться в неукраїнських руках. І це факт просто для всіх, хто хоча б на 2-3 кроки вперед може глянути. Це є перший момент. Другий момент. За моєю спиною є Конституційний суд України. Очевидно, що значна частина конституційних суддів не є чесними людьми. Ми побачили багато декларацій, купівлі там і так далі, і так далі. Але це не робить їхні визначення, їхні рішення неправильними, чи незаконними, чи юридично невивіреними. Ми побачили, що фактично зараз планується і реалізовується багатоходова спецоперація. Ключова мета – це якраз продаж, а точніше викрадення української землі політико-економічними методами. Через те така атака на Конституційний суд. І ми повинні їм допомогти відстояти. Насправді оцей продаж землі, а фактично викрадення, але я наголошую, політико-економічними методами – це є міжнародний злочин. Причому про цей міжнародний злочин є доповіді на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Така ситуація вже була на Мадагаскарі. І в результаті на Мадагаскарі, який колись продавав продукти за кордон, ситуація фактично наближена до Голодомору. І про цей міжнародний злочин жодне українське ЗМІ не говорить. Чому? Тому що олігархи якраз і зацікавлені в тому, щоб продаж землі відбувався. Зараз вони землею користуються на підставі сірих схем, і вони хочуть це узаконити. Є Веревський, в якого більше ніж 600 тисяч гектарів. Є Порошенко, в якого більше ніж 500 тисяч гектарів. Як тільки ринок запуститься, вони це все узаконять. Нам розповідають казки, що насправді олігархи виступають проти ринку землі. Ні, це не так, і ви повинні це усвідомлювати. І вже на завершення, щоб не забирати занадто багато часу, я хотів би, щоб кожен з вас внутрішньо задумався над дуже-дуже простими речами. Який є формат захисту своїх прав? Перше, твоє право порушене, ти приходиш, ти пишеш заяву, юридичну заяву, на неї не реагують. Що наступне ми робимо? Виходимо на мітинги, на пікети, а на них також не реагують. Що робити далі? От що робити далі? Зеленському за нього спинами ляльководи, які вимагають, які, можливо, навіть його знищать, якщо він не продасть українську землю. Навіть буде 50 тисяч просто під Верховною Радою стояти, вони все рівно будуть робити те, що вони роблять. Далі нам треба шукати абсолютно інших, ефективніших форм протесту. І мирний протест – це не завершальна фаза. Треба розуміти, що зараз буде дійсно стояти питання знищення України. Запуск палестинського чи мадагаскарського сценарію з викраденням землі – це абсолютна реальність. І мирним стоянням, ліхтариками, танцюванням, пісеньками і так далі ситуація не вирішиться. Я хочу, щоб кожен з вас над цим задумався і щоб ми вже зараз всі разом внутрішньо почали готуватися до набагато жорсткішого супротиву. Тому що часи нас чекають дуже нелегкі. Слава Україні!